набув чинності вирок Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних та кримінальних справ стосовно 6 учасників реалізованого злочинного групування, які протягом тривалого часу здійснювали систематичне розкрадання виробництва сировини з підприємств паливно-енергетичного комплексу Полтавської області. Зокрема, в червні 2009 року співробітниками СБУ на Гарячому було затримано 4 членів організованого злочинного групування під час викидання 8 кубічних метрів газоконденсатної сировини до паливного лика. Всього слідством встановлено, що за період діяльності вказаного організованого злочинного групування було скоєно крадіжки на суму понад 240 тисяч гривень. У жовтні 2012 року набув чинності вказаний вирок стосовно 6 учасників організованого злочинного групування, яким засуджено вказаних осіб за частиною 3 статті 185 та частиною 3 292 статті Кримінального кодексу України. Вирок вступив у законну силу.